Як уже відомо, на саміт Великої двадцятки на Балі Путін не полетів. Відправив свого дипломата Лаврова, який побув там недовго. То як на українську ініціативу «10 кроків» відреагували лідери впливових країн? Ми розпитаємо у кореспондентки «Голосу Америки» Юлії Ярмоленко. Вона з нами наживо. Юлію, вітаю. То що на тлі нинішнього ракетного удару, кажуть західні партнери та інші очільники країн двадцятки, яким вони бачать наш мир? Вітаю, Тетяно. Зараз на Балі 2:00 ночі. Однак попри це радник з нацбезпеки США Джек Саліван зробив заяву щодо нових російських обстрілів українських територій. Він наголосив на тому, що в той час, як світові лідери з групи 20 намагаються вирішити, покращити життя простих людей по всьому світу, Росія продовжує загрожувати цим життям, продовжує вражати критичну інфраструктуру. Він наголосив на тому, що це лише поглиблює занепокоєння щодо цього дестабілізаційного ефекту, який здійснює російська війна. Також прокоментував ці обстріли і міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі. Він сказав, що це демонструє слабкість Путіна. Він сказав, що Путін зазнає поразки на полі бою, а тепер ще й на дипломатичному полі, як стало зрозуміло із саміту групи 20. Щойно також прийшла заява від держсекретаря США Ентоні Блінкена. Він наголосив на тому, що в той час український президент знову демонструє готовність іти на мир, але на справедливий мир. То в той час Росія відповідає обстрілами. Однак, запевнив держсекретар Блінкен, Сполучені Штати будуть продовжувати стояти разом з Україною стільки, скільки буде потрібно. І насправді всі ці заяви і сьогоднішній оголошений план президентом Зеленським, він резонує з багатьма лідерами. Однак вони наголошують на тому, що на цей час Росія не готова до серйозних переговорів. І про це мені, зокрема, сказав в інтерв'ю сьогодні Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки США. Ми всі хочемо, щоб ця війна закінчилася. Це може закінчитися сьогодні, просто зараз, якщо Путін виведе свої війська і покине Україну. Але він, очевидно, не виявляв жодного бажання робити що-небудь, крім продовження цієї війни. Крім того, ми повинні переконатися, що Україна має інструменти та можливості, зброю, необхідні для продовження успіху на полі бою, щоб якщо і коли президент Зеленський, і тільки президент Зеленський зможе прийняти це рішення, коли він буде готовий сісти і вести переговори, він може зробити це, маючи достатньо важелів і сили, щоб досягти успіху за столом переговорів. Джон Кірбі також погоджується, що вірити можна лише діям Росії, а не словам. А доти Сполучені Штати, сказав він, будуть продовжувати робити все, щоб позиції українців були міцними як на полі бою, так, безумовно, і за столом переговорів. Російська війна впливає на всіх нас, незалежно від того, де ми живемо, від Європи до Африки чи Близького Сходу. І єдиний, найкращий спосіб подолати гостру продовольчу та енергетичну кризу – це щоб Росія припинила цю безглузду війну та поважала статут ООН. Був коментар Шарля Мішеля. Нагадаю, він є очільником Європейської ради, і його коментар теж надзвичайно важливий. Якщо ми говоримо загалом про настрої, які панують зараз на засіданні групи 20. А настрої вони такі. Ми знаємо, що засідання групи 20 загалом фокусується на економічних питаннях, адже це економічне об'єднання. Однак, як сказав президент Байден перед початком переговорів, він сказав про те, що зараз стає очевидно, що російська війна, російська агресія, вона вражає не лише Україну, а вона дестабілізує увесь світ. Продовольча криза, криза із економікою по всьому світу. Це все, як стверджують у Білому домі, це все є ефектом російської війни. Саме з цим меседжем американська делегація цього разу прибуває і перебуває на саміті групи 20. Також важливо зазначити, насправді, що зараз очікується, що більшість країн підпишуть спільну декларацію, в якій мають засудити російську агресію. І це може здаватися, що ще одне засудження змінить. Але важливо нагадати, що група 20 збирається вперше від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І деякі із представників групи 20 досі не вирішили, досі не оголосили свою чітку позицію про засудження російської агресії. І цього разу, як кажуть
Відомі, вони переконані, вони очікують, що більшість лідерів за результатами цього саміту підпишуть саме таку декларацію. Варто також зауважити, що Сергій Лавров, який представляє російську делегацію на саміті групи 20, вже відбув із Балі. І очевидним стає, що Росія стає дедалі більш ізольованою. На цьому, зокрема, у Білому домі. Дякую, це була моя колега Юлія Єрмоленко з «Голосу Америки» про саміт Великої Двадцятки.